Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Високопоставлений представник Європейського союзу закордонних справ та політики безпеки Жозеп Боррель розповів про те, що недавно запущений український стартап зараз виробляє сотні безпілотних літальних апаратів на день. Ці деталі були розкриті представником Європейського союзу після огляду засекреченого підприємства з виробництва безпілотників для військових. Дрони виготовляються у рамках проекту Армія дронів, який передбачає системний процес закупівлі, ремонту та підготовки відповідних фахівців. Я був свідком української винахідливості особисто вчора, сказав Жозеп Боррель. Він також підкреслив, що Україна має потенціал стати технологічним лідером світового масштабу. На опублікованих фотографіях з підприємства можна побачити, що працівники складають сотні fpv дронів типу Шрайк. Минулого року міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров зазначив, що дрон Шрайк коштує лише кілька сотень доларів, а його ефективність вражає. Шрайк швидкий та прості у використанні, точно поразять ціль, атакуючи позиції та техніку окупантів. Тож кожен з них допоможе бійцям зруйнувати ще більше техніки окупантів, додав Федоров. Раніше було повідомлено, що Україна планує виготовити в 2024 році одного мільйон квадрокоптерів, і це тільки йде мова про ФПВ дрони. Крім ФПВ дронів, ми також плануємо випустити понад 10 тисяч ударних дронів середньої дальності сотні кілометрів наступного року, а також понад одного тисячу дронів з дальністю понад одна тисяча кілометрів, заявив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин.